Якщо й існує ідеал, здатний об'єднати людей у певного роду релігію майбутнього, то він не може бути обґрунтований інакше, ніж на наукових даних. І якщо справедливо, що не можна жити без віри, то вона не може бути іншою, ніж вірою у всемогутність знання. Ілля Ілліч Мечніков. Нобелівська премія з фізіології або медицини 1908 року, спільно з Ерліхом, за вивчення імунної системи. Ілля Мечніков – один з основоположників еволюційної ембріології, імунології та мікробіології, засновник наукової геронтології. Він розробив теорії зародкових листків, походження багатоклітинних організмів, відкрив явище фагоцитозу та внутрішньоклітинного травлення, а також розробив фагоцитарну теорію імунітету, за що й отримав Нобелівську премію. Значне місце в дослідженнях Мечнікова посідали питання старіння. Він вважав, що старість та смерть людини наступають передчасно в результаті самоотруєння організму мікробними та іншими ядами. Ілля Мечніков був почесним професором багатьох університетів світу. На його честь названі вищі навчальні заклади в Петербурзі та Одесі, обласна клінічна лікарня у місті Дніпро, Московський науково-дослідний інститут вакцини та сироваток, Харківський науково-дослідний інститут мікробіології та імунології, а також вулиці та проспекти в багатьох містах колишнього Радянського Союзу.